Слава Ісусу Христу! Слава! В Святому Євангелії такі чудові слова, які ми неодноразово чуємо. Цей день, що сотворив Господь, тож радіємо і веселімося в ньому. Отче Юрій, отче Володимир, дорогі батьки, дідусі, бабусі, дорогі гості, дорогі наші найкращі, Василь і Вікторія. Знаєте, коли стоячи тут, як молоді вкликнули, де говорили обіцянку, десь пригадую себе в той час. Десь той такий щирий погляд на себе, щирий погляд Вікторії, такий особливий. Так. Та щирість. Бажаю, щоб та щирість завжди перебувала протягом вашого життя. Знаєте, завжди люблю порівнювати молодих з такою квіткою, як троянда. Вона дуже гарно пахне, дуже приємно. Але десь коли взяти трошечки нижче і так неуважно, то можна дуже гірко вколотися, дуже болить. Десь, воно, знаєте, життя таке, не завжди, як ми того хочемо, десь завжди є ті колючки. Але коли будуть ті колючки, так, знаєте, вже забігаю наперед, бо то є життя. Бо якби сказати, що все буде файно, все правда, то вже безбрехово. Але саме якраз ви, один одному маєте допомагати тільки брати за ті пелюстки, за цю пахучість, за ту квічість, за ту квітучість. Десь нагадуйтеся, коли десь трошки буде десь так лихо, як ми кажемо, десь погано, нагадуйтеся оці щасливі миті свого життя. Саме та мить, коли сьогодні тут буде, це є щасливо. Сьогодні ви створюєте свою сім'ю, створюєте той свій такий куточок, той свій такий рай свого життя, свого сімейного життя. Нехай всемилостивий Господь вислуховує ті ваші намірення, які ви складаєте. Бо ви сьогодні так щиро просите Бога. Бажаю, щоб дійсно завжди та щирість була з вами. Той такий щирий погляд. Якщо десь навіть щось не так, Василь, якщо десь щось Вікторії не так не досолили, то не сваріться на неї, а подивіться гарно. Якщо десь у Василь щось принесе мало грошей Вікторії, ви подивіться на неї ще. Нехай Бог благословить. Миру, доставку, славу, благополуччя. Міцного сімейного життя. Десь прислухатися іноді трошки до старших, десь щось вони говорять, бо вони вже знають, як то йти тими коліями цього земного життя. Нехай Господь благословить. І нехай та щирість буде завжди із вами. Миру, достатку, любові, благополуччя, міцного здоров'я. На ноги і благі, і щасливі є літа. Літа, літа, Господь. Вікторія. Ми були здоровенькі дуже, хай нас благословить. Радий за вас. Христу. Хто уважно сьогодні слухав Святе Євангеліє? Всі слухали, так? Хто може повторити, про що там йшлося? Я всі так переживав. Староста запам'ятав, що про вино. Добре. Хто ще запам'ятав, що? Я вам пригадаю. Богородиця переживала за то весілля, на якому була, переживала за тих молодих і просила свого сина, щоб щось зробив, щось допоможе. Бо критична ситуація, купа гостей не мають що чувати. Вино, пане староста, в тій культурі трошки інше мало значення, ніж зараз. Прошу взяти до уваги. Вино в той час пили, так як ми зараз воду п'ємо, бо вода була не така добра, як і в нас. І для того, щоб не було різних там інфекцій, радше вживали воно, яке було не таке, як в нас. Воно було набагато слабше. Просто культура вживання вона в той час була. І вони не мали чим приймати гостей. І каже, Христос до неї ще не моя одежа. Але на слова матері робить перше чудо на тому весіллі. Ви сьогодні стали подружжям. І також будуть проблеми в вашому подружжі. Не один раз не буде вистачати чогось. Я вам дам рецепт. Рецепт, який ми сьогодні чули Святого Євангелія. Звертайтеся до Богородиці. Просіть Христа. Допоможи мені. Допоможи мені. Зроби щось для мене. Але також в Євангелії йде мова про те, що і вони щось для цього робили. Бо можемо ціле життя просити Богородицю, Бога, а нічого самим не робити.
прикладати власні зусилля, просити Богородицю, і Господь буде благословляти, допомагати. Але ключове слово Євангелія було таке, що каже Богородице, робіть усе, що Він вам скаже. Якщо будете і ви в своєму подружжі робити те, що говорить Бог, те, що вчить Христос і навчає Свята Церква, і ваше подружжя також буде щасливим. Бажаю вам справді старатися виконувати Божі слова, Божі заповіді. І тоді будете мати дуже міцне подружжя. Але для підтвердження, що це не просто були слова, бо завтра є неділя, День Божий, а Слово Боже каже бути на Святій Літургії. То ти з вас дуже 10-й день, а ми не 11-й, 18-й, тому завтра можна бути на службі. Бажаю нашим молодятам, дружбам, дружкам, старостам, старостінам, всім гостям, близьким, далеким, операторам, фотографам, нехай Господь вас благословляє, посилає многі і благі літа. Напевно, ви коли їхали самі осіб, не думали, що аж три священники будуть вам щось говорити. Кожен щось хоче сказати і не повторитися, слухайте. Сьогодні є свято Любові. Любові. Василь попахав Вікторію, правда? І декларує сьогодні, що він тебе любить. Ми багато, сьогодні вчора думав про те, багато сьогодні маємо підмін. Фальшиво, так? Можна купити оригінальну сумочку, правда? А можна фальшиво. Можна купити оригінальний айфон, а можна китайський. Так само по любові. Багато сьогодні під любов мають фальшивки. Я сподіваюся, що ваша любов є щира, є справжня. Бережіть цю любов, але пам'ятайте також, що ці почуття, вони мають властивість виправдуватися. Натомість цю любов, чи для апостола Павла листа до Коринтян, вона є вічна, довготерпелива, не заздрить, не чваниться, не одинається, не шукає свого. Не тішиться, коли комусь погано, але радіє. Тому живіть цю любов. Множте цю любов, що з вашої любові у вас було велике, гарне, все потомство. Добре? Хай Бог вас щедро благословить, ми вас цінуємо. Всім вам гарного сьогодні весілля. Я не буду розпитати третьому новітті. Досить з вас.